Надо взяти... Реагує, тому що нас уже стільки мотають, вибачте, обличчям. Да місто, Володу. Тільки місяць назад вашу школу прийняли. Прийняти рішення про нашу реорганізацію – це абсолютно несправедливо. Не ліквідовуємо школу, тренувальний процес буде продовжено. Яка у вас структура? Скільки у вас дітей? Що у вас за тренера? Що вони там собі накручують заробітні плати, якісь аудити? 2 гектари землі. Підійшов людина, яка безпосередньо має відношення до великого тенісу України. Повірте, ніколи в житті компанія «Тимбул» не буде претендувати на жоден сантиметр території цієї бази. Вижерецька міська дитячо-юнацька спортивна школа з водних видів спорту існує майже 30 років та має статус школи першої категорії. Тут виховують спортсменів з вітрильного та веслувальних видів спорту. За роки існування школа виховала чемпіонів, призерів та учасників 5 олімпіад. Відбулось 250 стартів на міжнародних змаганнях. Із них у 25 здобуто золоті медалі, у 35 срібло, у 38 бронзові нагороди. Крім того, вдалося виховувати трьох майстрів спорту міжнародного класу, 25 майстрів спорту та 70 кандидатів у майстри спорту України. А це тренувальні бази Вижгородської ДУ США з водних видів спорту. Вони на 10 років старші самої школи. Мне надо, чтобы ребенок сюда пришел в школу, позанимался, и ему понравилось. Вот, вот порядок у тренировок у детей, посмотрите. Идите сюда, посмотрите. Вот это порядок, порядок в тренерских комнатах. Тут дети и они тренера. Они переодеваются здесь, они отдыхают. У зв'язку з децентралізацією юридичну особу ДУ США було передано від районної ради на баланс міста. З того часу навколо неї точаться палкі дискусії. Тому що нас уже стільки мотають, вибачте, обличчям. Да місто, Володу. Тільки місяць назад вашу школу прийняти рішення про нашу реорганізацію. Це абсолютно несправедливо. Що вони там собі накручують заробітні плати, якісь аудити. Ці запеклі дискусії насправді точаться вже з нового року. З моменту, як районна рада передала місту на баланс дитячо-юнацьку спортивну школу з водних видів спорту, туди входить і вітрильники, і академічна гребля, і байдарочники. Саму школу передали як юридичну особу без тренувальної бази. Тобто майно, тренувальна база, на якій проходить в літній період тренування, районна рада його залишила за собою. Тепер місто взялося за реорганізацію та оптимізацію школи. В ДУ США такі рішення не підтримали. Мовляв, подібні дії порушують права працівників та мали би бути узгоджені у Міністерстві молоді та спорту. Міська рада вирішила реорганізувати нашу школу безпідставно, скажімо так, це на мій погляд, тому що не було узгодження ні з профільним міністерством, не було обговорення ні з нами, як з юридичною особою, ні з громадськістю. Реорганізація, значить, заключалася в тому, щоб звільнити з посади директора, заступника і бухгалтера, тому що всіх решту мали приєднати до іншої комплексної школи. Але ще один момент. Наша школа є школою першої категорії, а та школа є школою другої категорії. І зовсім недоцільно, і це порушує права і тренерів, і як громадян України, вони отримуватимуть нижчі заробітні плати. У нас значительно більше ставки і тренерів, і всіх. Там очень хороший тренер, Жданов, допустим, у него чемпионы, получает 9500 гривен, ну, со всеми надбавками, что он заслуженный. И это. Я получаю здесь, в ДУ США, 16500. В той же час у нас была передана еще одна дитячо-юнацька спортивна школа, яка передана з майновим комплексом, тобто з басейном, де, власне, і проходять в зимовий період тренування у ДУ США з водних видів спорту, з усією необхідною інфраструктурою.
І тому, щоб не утримувати дві дитячо-юнацькі спортивні школи, дві адміністрації, двох директорів, там бухгалтерія і таке інше, було прийнято рішення про реорганізацію цієї дитячо-юнацької спортивної школи шляхом приєднання до великої ідеї в США. Я особисто їздив, спілкувався з міністром молоді і спорту. Дійсно, має пройти процедура погодження. Ну, там в законі написано, що правда, що при ліквідації, я доносив свою думку, що ми не ліквідовуємо школу, тренувальний процес буде продовжено, діти навіть не відчують на собі. І хоча наразі рішення про реорганізацію призупинене, у мерії сподіваються на її продовження після отримання погодження у Міністерстві молоді та спорту та проведення фінансового аудиту. Між тим, саме аудит там і вважають головною причиною супротиву реорганізації співробітниками школи. За словами мера міста, керівництво школи використовує сумнівні схеми для нарахування більших заробітних плат своїм співробітникам. При цьому ті виконують неспівставно маленький об'єм роботи. А керівництво школи відмовляється звітувати перед мерією за використання бюджетних коштів. Я звернувся до депутатів, ми зупинили рішення про реорганізацію. Звернулися зараз до КРУ для того, щоб там провели комплексну перевірку, тому що у нас з тих документів, які ми побачили, там дуже багато фінансових порушень. І це вже, ну, якщо район це влаштовувало, то місто зі свого вже бюджету сплачує туди кошти, на мій погляд, з порушенням. На утримання працівників ДЮСШ з водних видів спорту на рік витрачається близько 3,5 мільйонів бюджетних коштів. Основне ж питання було від початку, коли підприємство перейшло до нас, не підприємство, установа, школа. Скільки у вас тренерів? Да? Ну, нормальне питання. Директор каже 22, бухгалтер поправляє 16, чи навпаки тут було якось так. А скільки дітей у вас займається? Теж різні версії. Покажіть, будь ласка, табель. Як ведеться табелювання, скільки дітей, де займається? Це особисті дані. На голову не налазить, розумієте? У школі махінації з нарахуванням заробітних плат заперечують. Офіційно заявляю, що в нас в школі ніхто не заробляє по 2,5 ставки. У нас є тренери, які працюють на 1,5 ставки, що дозволено законодавством. Тренерська плата формується на підставі категорії тренера, на підставі його групи, яка має статус. Група початкової підготовки, група базової підготовки або група спортивного вдосконалення. Чим вищий статус групи, тим більша кількість годин оплачується в цій групі. Наприклад, якщо в групі початкової підготовки веслярів-академістів має бути 8 чоловік, то в групі спеціальної базової підготовки це вже вища спортивна, якби вищого спортивного рівня діти. Це тільки 4 учні. І тренер має за цю групу отримувати по нашим законним нормативам 24 години своєї ставки. От це ціла зарплата. Якщо в нього ще є група початкової підготовки, то він отримує ще там чи 6, чи 8, чи 12 годин. Отак формується у нас заробітна плата. Плюс заробітна плата залежить від стажу тренера, залежить від категорії школи. У нас перша категорія школи, тому наші тренера мають можливість, законну можливість отримувати заробітну плату на певний коефіцієнт вищу, ніж тренер в школи другої категорії або школи, яка взагалі не має категорій. Значить, в школі на даний момент в списочному складі основного складу школи 193 дитини. З ними працюють 16 тренерів. Перед вами тренування тільки кількох тренерів, які за розкладом зараз знаходяться в цьому приміщенні. Тому це, звичайно, не вся кількість дітей, яка у нас є. На даний момент це групи академічного веслування і веслування на байдарках та каналах. Крім усього вказаного, активісти підозрюють мерію у змові з приватним підприємством ТОВ «Фінбоуднепр», яке пов'язують з Ярославом Москаленко. Мовляв, під благими намірами
Керівництво міста планує віддати територію тренувальної бази під приватні тенісні корти. І зараз корти підуть, от вмісто от цього всього, підуть три або чотири площадки корт. Власне, побоювання людей не виникли на рівному місці. У 2004 році тут, прикриваючись намірами провести реконструкцію частини бази, від її території відрізали шматок мальовничого узбережжя обвідного каналу могутнього Дніпра. Зараз на цій ділянці стоїть два приватні будинки, які пов'язують з головою Федерації тенісу України. Два участка, которые вот забором отделено, это наша база. Один из них – это вот как раз президент Федерации тенниса. Проте в архіві зберігаються документи, які свідчать, що цю землю у далекому 2005 році виділяли не тенісистам, а футболістам. Так вона опинилася у власності закритого акціонерного товариства дитячо-юнацького футбольного клубу «Борисфен». І з того часу їх декілька разів перепродавали. Ярослав Москаленко у свою чергу причетність до «Фінбоуднепер» не заперечує і навіть представляв її під час зустрічі 1 березня. Ми від себе, від Федерації тенісу України, ми написали таке прохання, просимо розглянути можливість розміщення тенісних кортів. Те, що я побачив на детальному плані території, навіть така територія не потрібна. Йде мова про 4 тенісних корти, які сукупно між собою будуть стояти. І це не для фінбоу тенісні корти, це для потреб міста. Наміри віджати у тренувальної бази землю Москаленко заперечує. Дуже неприємно, коли говорять, що Москаленко хоче щось відрізати з цієї бази. Я був головою районної ради, я був головою адміністрації Межгородського району, я був першим заступником голови Київської обласної державної адміністрації і 2 каденції народним депутатом. Всі ці роки практично був при владі. 15 разів я міг це приватизувати. Повірте, ніколи в житті компанія «Фінбоу» не буде претендувати на жоден сантиметр території цієї бази. Натомість колишній народний, а нині обласний депутат пустив тінь сумнівів на обласну раду. Мовляв, саме там зараз є сили, які намагаються повернути цю солодку землю у власність обласної ради, щоб потім її роздерибанити. Повірте, до мене приїжджали вже не одні, я із коректних мотивів, не буду називати прізвища депутатів народних і обласних, які за цим питанням стоять. Цю інформацію нам підтвердив і мер Вишгорода Олексій Момат. Саме ці плани очільник міста і збирається зруйнувати шляхом затвердження детального плану території. Дуже у багатьох на неї багато років вже чешуться руки. За, скажімо так, моєю наявною інформацією, є певні чиновники на рівні області, які вже накинули оком на цю базу. І саме для того, щоб унеможливити в подальшому там будівництво якихось котеджів чи будь-чого там, хто там що захотів, ми розробили детальний план території на цю НСБ, навчально-спортивну базу, на якому зобразили, а це містобудівна документація, якщо вона буде прийнята, то це повністю унеможливлює там будівництво будь-чого, що не передбачено детальним планом. Відзначимо, що якраз коли територія бази належала обласній раді, від неї і відрізали шматок землі, на якій зараз розташовані приватні котеджі. Але ж чому тренувальна база для дітей перебуває у такому жахливому стані? Тому що все готувалось, тому що дерибан. Це час нічого не виділялось. Призначались директора баз з тим условием, що вони не будуть нічого робити і не давати нічого тут робити, щоб воно все рушилось. Та от директор навчально-спортивної бази «Веслувальників» Антон Продан, який, на відміну від керівництва та тренерського складу ДЮ США, підтримує реорганізацію та втілення детального плану території бази, вважає, що ні тренери, ні директор школи просто не хочуть працювати. Роботати не хочуть. Тренера. Ну, конечно. Ну, потому что пришли на 2 часа и ушли. Надо работать. Вот, ну, нормальная работа заключается в том, что ты утром идешь делать набор, занимаешься селекцией. В школу пришел в одну, во вторую, прошел в цирк, пошел еще в какое-то мероприятие, там нашел, там поговорил, в секцию, в одну, во вторую. Селекцией заниматься нужно, необходимо каждому тренеру с утра до обеда. С обеда, после обеда, до вечера идет тренировка.
Но нужно приводить. Сейчас очень тяжело набрать детей. Но этим необходимо заниматься. Это первый вопрос. Второй вопрос: куда привести? Куда привести? Сейчас я вам покажу, куда привести. Між тим активісти запевняють, що справжньою метою реорганізації є прибрання юридичної особи до ЮСШ з водних видів спорту як суб'єкта переговорів щодо капітальних інвестицій у територію, якою зараз користується відділення вітрильного спорту. Власне, цей мальовничий шматок землі на березі Київського моря і став яблуком розбрату між активістами та мерією міста. І це питання ми детально розберемо у наступній частині нашого розслідування.